бізнес у Києво-Печерській лаврі. Виготовляли сувеніри, книги і ризи. Комісія Міністерства культури викрила кілька виробництв у корпусах національного заповідника. Ексклюзивні кадри зафіксувала знімальна група «П'ятого». Наша Марта Шикула на зв'язку зі студією. Марто, розповідай, що побачила ти і члени комісії. Вітаю, Сергію. Близько 9 ранку комісія Мінкульту почала працювати на території національного заповідника. Розпочали вони із 44-го корпусу, це так нижче. І там, у цьому приміщенні, знайшли швейний цех. Там виготовляли ризи і інший священичий одяг. Порушень як таких комісія там не зафіксувала, просто те, що побачили, що там був швейний цех. На місці усе колишні господарі цих корпусів залишили, поки що нічого не забирали. Цікавіше вже було у 39-му корпусі, який ось тут позаду мене. Спершу туди комісія не могла потрапити, тому що двері зовні були зачинені, потрапили вони всередину лише із внутрішньої сторони, з внутрішнього подвір'я, але двері довелося технічно відкривати, тому що вони теж були зачинені і не було ключів від них. Потрапила комісія у напівпідвальне приміщення і що побачили там? Це, до речі, приміщення комунікації із паломництвом, а позаду нього в цьому напівпідвальному приміщенні побачили два цехи. Один цех, де виготовляли кераміку, сувенірку, там було багато посуду, багато статуеток, ваз, були дві пічки, які це все виготовляли. Дуже було багато продукції і у коробках, і ззовні, яка, ну, найімовірніше була просто нещодавно виготовлена. Над пічками були витяжки, але, як от ми спілкувалися з комісією, кажуть, скоріш за все, вони не працювали або їх нещодавно встановили, тому що занадто чисті вони, як на робочий виробничий цех. Зафіксували там порушення, бо приміщення дуже маленьке, там були порушення будь-які технічні, пожежні, там не було жодного вогнегасника, розетки, які були, частина із них спалені. Поруч у сусідній кімнаті був цех із виробництва поліграфії, те, що ми там побачили, там були роздруковані тимчасові перепустки на в'їзд на територію у лавру, а також церковні книги російською мовою. Більше, що там ще зафіксували, які порушення, прошу далі послухати у прямій мові. Електроенергія оплачується тут по тарифу, як для житла. Хоча це по факту виробництво, причому прибуткове виробництво. Офіційно цей корпус значиться як місце для зв'язку з паломниками. Таке виробництво потребує дуже серйозного проєктування, отримання погоджень, дозволів, на викид небезпечних речовин в атмосферу отримання дозволів. Далі повинен бути офіційний договір з якимось кар'єром, на якому глину видобувають і продають. От потім люди, які тут працюють, вони повинні пройти відповідне навчання, медичне обстеження, страхування. Для того, щоб працювати в цьому небезпечному цеху, ну тут немає ні системи пожежогасіння. Пізніше члени комісії потрапили все-таки, точніше, потрапили ще раз у корпус, де є галерея до ближніх печер. Нам також туди вдалося потрапити. Це, власне, той корпус, де більше доби перебували віряни і не хотіли його покидати. Нині він під державною охороною. Те, що ми там побачили, справді вражає, тому що ці галереї до ближніх печер просто захаращені сміттям, непотребом. Там ніби виглядає це все як якийсь склад непотрібних речей. Бачили, потрапили ми у кімнату, керівник національного заповідника провів нас до кімнати, до речі, національної пам'ятки, де є стародавні двері, які повністю знищені, і на них сліди від ножів. Таке враження, що туди колишні господарі кидали ножі, там просто все в смітті, там кімнати всі знищені, меблі знищена довкола вся територія, а також наголошую, що дуже багато сміття. А, до речі, по стінах висять реклами тих єпархій, які офіційно приєдналися до Російської православної церкви. Прошу поглянути. Ця галерея до ближніх печер. Тут перебувала охорона
московського патріархату. Ну, з приводу запахів, я думаю, що тут можна подивитися, з чим наповнені там пляшки. Це неважко зрозуміти за сморідом. А двері, стародавні двері, використовувалися як мішень для метання ножів. Загалом, поки працювала тут поліція, було досить спокійно. Нині вхід на територію Києво-Печерської лаври великі ворота зачинені, пропускають лише через маленький вхід, але поліція перевіряє документи у кожного, хто заходить, і у священнослужителів у ПЦМП, і у вірян. Звичайно, ті не дуже погоджуються показувати свої документи, але щоб зайти сюди, інакшого виходу у них немає. Було три кордони поліції, яка не дозволяла нікому наблизитися до тих корпусів, в яких працювала комісія. Була поліція діалогу, патрульна поліція, а також полк спеціального призначення. Вони слідкували, власне, за тим, щоб усе було спокійно та не було ніяких провокацій. Але і вірян сьогодні на території Києво-Печерської лаври практично не було. Почали підходити вони вже ближче 12-ї години, але... постоявши трошки біля корпусів, розвернулися та спустилися. Хтось спустився вниз, а хтось піднявся вверх, там, де традиційно проводять свої молитовні стояння. Ми поспілкувалися із священнослужителями Московського патріархату, намагалися із вірянами поспілкуватися про те, що розповідає про їхні підпільні цехи, про те, що тут було виробництво і бізнес, ніхто нічого не знає або просто агресують у відповідь. Ось така зараз ситуація під Києво-Печерською лаврою. Сергію. Дякую, Марта Шикула з нами була на зв'язку. І трансляція, до речі, на YouTube-каналі 5-го каналу продовжиться. Спостерігайте за тим, що відбувається в лаврі. І офіційно Росія бомбить Білгород. Міноборони Російської Федерації взяло відповідальність за авіаудар по власному місту. Виправдовується, що у літака Су-34 сталося нештатне скидання авіаційного боєприпасу. Містяни кажуть, спочатку почули гучний свист, а за ним гуркіт від падіння. Снаряд приземлився простісінько в центрі міста і залишив по собі величезну вирву. Внаслідок прицільного удару постраждали довколишні будинки, про жертв не повідомляють. Вибух був такої сили, що легкова автівка опинилася на даху сусідньої будівлі. Моніторингові групи вважають, що впала важка авіабомба ФАП вагою 1,5 тонни. Нічна атака шахедами. Вночі Росія запустила з Брянської області 12 іранських дронів «Камікадзе», повідомляють у командуванні повітряних сил. У небі над Київщиною наша небесна варта збила 8 ворожих безпілотників, звітує військова адміністрація столиці. Про жертв та руйнування не повідомляють.